Сегодня проехала на ремонт А4 Б8. Власне говорить, що тече десь. Так соло тікає. От. Видно, що тече. Зараз зніму кришку. Подивимося, як виглядає машинка. Сюди так особо не видно. Зверху, ну, я думаю, десь з тієї сторони, бо там мокро. Зараз знімемо, подивимося. Все, закінчили ми розбирати. Ми вже закрили. Оказалося, що потекла помпа. Лопнула в цьому місці. Видавило прокладку. І помпа потекла. Я дивився помпу на інтернеті в районі 10 тисяч гривень. Десь коло 1000 злотих буде коштувати помпа. Поки робили цю, поміняли. Сьогодні такий більш гарний день. Цю робили, поміняли масло на Форді. Поміняли колодки на Опелю і колодки диски на Опелю поміняли і поміняли ще диски ще на одному Опелю. Більше, ну, більш-менш заробили сьогодні. Хтось писав, чи я сам на себе працюю. Ну, поки що фірми як такої немає, знімаємо гараж, раніше сам знімав, але не маю так часу багато, щоб... Багато вже я маю заказів, що не можу сам це все потягнути, зараз займаюся з напарником, робимо це разом, але може в дальнішому і відкриємо фірму. Зараз хочемо ще один гараж зняти під поліровку авто, але побачимо, що піде. Поки що заказів хватає. Так що, якщо комусь цікава така тема, бо багато, я дивлюся, що коло до 500 просмотрів пішло за добу, можна сказати, навіть менше. Бачу, що вам цікава така тема. Якщо цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, і я буду більше знімати таких відео. Все тоді, дякую, до наступного відео.